это? Секунду. Ей, хто вимкнув світло? Ой, ми телепортували його у очі. Отак, Хлої, спробуй ще. Де цей дурко губка Боб кинув кухню на мене? Яка смердюча робота. Буквально. Містер Крабс, швидше зі мною. Вам треба побачити дещо на кухні. Добре. Спробуй ще. Самі подивіться. Бачу. То це ти зіпсував повітря в моєму кабінеті, так? Ще кілька налаштувань. Отак. Запускай. А ці штуки личать мені? Чи занадто яскраво? Не рухатись. Куди рухатись? Тут відбувається щось дуже дивне. Привіт, Сквідварде. Містер Крабс, у вбиральні чути якісь дивні звуки. Тепер телепортувався рот. Вимикай. Які дивні звуки. Сквідварде, та що з тобою таке? Тест третій. Не можу повірити, що я сам маю розносити замовлення. Що це? А? Дякую. Ой, глянь, ні рук, ні ніг. Ми вже близько. Окуляри? Ну що, активуємо разом? Чом би і ні? Три, два, один. Запуск! Ой. Ой, мені треба в туалет. Нептунові труси, Сквідварде. Може б ти хоч недовго не їв броколі. Вийшло. Цього разу транспортувалося усе тіло. Так, мій план спрацював. Тепер ви, два дурники, мені не потрібні. З вашою технологією я телепортую себе у Красті Крабс. І формула крабової печі моя! Моя! О, ні. Планктон зрештою переміг, а ми йому допомогли. Не зовсім, партнере. Рецепт крабової печі. Та якщо він тут, то де планктон? Дурні! Я обіграв їх як 32-бітний синтезатор! Так, і де у нас рецепт? Рецепт зник! Ні! Ти що, що? Нічого, Єсінько, та щось смердить. Я знала, що планктон розробляв підступний план, тому налаштувала пульт так, щоб планктон опинився там, де нікому не зашкодить. Ніхто не надурить білку з Техасу.